ранку з першим подихом весни вітаємо наших улюблених жінок. Бабусь, матерів, дружин, доньок та колег з Міжнародним жіночим днем. Дорогі наші жінки, котре прийшло 8 березня, щиро і сердечно вітаємо вас із чудовим святом весни, любові, ніжності і краси. Зичимо вам людської шани, щасливої долі, добра і здоров'я. Вселенного кохання, благополуччя, затишку і достатку в вашому домі. Хай цей день буде сповнений радості і чудес. Принесе приємні несподіванки, душевний комфорт та гармонію. Бажаємо, щоб з приходом весни у ваші серця увійшла безмежна любов до життя. Світла радість, бажання самовіддано працювати задля стабільності у кожній вашій родині. Бажаю міцного здоров'я вам та вашим родинам. Успіхів у всіх життєвих справах, родинного тепла і добробуту. Нехай цьогорічне весняне свято принесе всім жінкам мир. Злагоди, віри у краще майбутнє кожної сім'ї і нашої вітчизни. Щоб стежина, якою ви гідно йдете, і надалі була обвінчена успіхом та здобутками. А людська повага стала найвищою нагородою за невтомну вашу працю, яку ви віддаєте людям. Любі жінки, нехай кожен ваш день буде сонячним і радісним. Довкола вас панують любов і гармонія. А на вашу честь розквітають квіти, звучить музика. Будьте завжди усміхнені, сповнені надій та оптимізму. Хай у ваших оселях завжди панують мир, злагода та добробут. Нехай здійсняться найпотаємніші ваші бажання. Хай доля подарує кожній з вас немеркнучу вроду та чарівність. І чоловічих гарних слів на будь-якій слов'янській мові. Лиш хай звучать вони як солов'їний спів. Вітаючи вас зі святом, ми, чоловіки, низько вклоняємось. Вашій життєвій мудрості, вірності, щедрості, щирості сердець, самовідданості. Всіляких вам благ, чарівності, вічної молодості. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений Божою благодаттю.